Людину неможливо уявити поза соціумом. Спілкування і, як наслідок, обмін інформацією та досвідом – найголовніші риси, що формують наступні покоління та визначають їх подальшу долю. У добу інтернету читати газети не актуально. На зміну друкованим прийшли електронні сторінки сайтів, а місце журнальних кіосків зайняли інформаційні портали. Нині зустріти рівнянина з газетою в руках – велика вдача. 100 років тому жителі міста черпали інформацію виключно з друкованих видань, адже це був єдиний засіб комунікації. Про що писали у тодішній пресі? Як виглядало місто очима журналістів початку ХХ століття? Як тільки давні люди навчилися ділитися досвідом один з одним, почався безперервний інтелектуальний та суспільний прогрес. Протягом віків церква була чи не єдиним можливим місцем комунікації для безграмотних селян. Все змінилося спочатку з появою книг, а потім преси. У 19 столітті саме газети та журнали стали важливим джерелом інформації. Читаючи періодику, люди дізнавалися про місцеві та новини у світі, знайомилися з порадами різних фахівців або сміялися з анекдотів. Перші періодичні видання на території Російської імперії, на території історичної Волині, виникли якраз в період Російської імперії. Фактично, у 19-му, на початку 20-го століття у Волинській губернії видавалось понад 70 газет і журналів. Серед них були і офіційні, громадсько-політичні, галузеві, релігійні, рекламно-довідкові видання, літературно-художні видання і сатиричні навіть. Розумієте? Тобто дуже широка була палітра. На найбільшу групу становили громадсько-політичні газети. 37 назв було, видавалося. І ці всі газети, вони мали дуже багато спільних формальних ознак. От, наприклад, у назвах майже всі вони починалися словом «Волинь» або закінчувалися словом «Волинь». Незважаючи на схожі назви та деталі зовні, видання різнилися наповненням. Крім того, вони мали різну читацьку аудиторію. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття періодичні видання, що з'явилися у Волинській губернії, публікували російською мовою. Такою була державна політика імперії. Разом з тим, більшість видань були приватними. Авторів матеріалів менше обмежувала цензура, чим, скажімо, журналістів радянської епохи. Дослідники виділяють 5 груп серед тогочасної періодики. Це монархічна преса, основним завданням якої було возвеличення самодержавства, захист православної віри і інтересів панівних класів. Демократична преса, яка з демократичних позицій оцінювала ті події, які відбувалися у Волинській губернії і в Російській імперії в цілому. Ліберальна преса, яка не відзначалася чіткістю якоїсь громадянської позиції і взагалі була дуже обережна у висловлюваннях, оцінках і так далі. Четвертий тип – це була преса національних меншин, і п'ятий тип – це були телеграми. То це таке громадська політична преса, це найбільша така група тих періодичних видань, які видавалися. На другому місці за кількістю надрукованих слідували галузеві видання. Вони призначалися для лікарів, військових та інших працівників. Важливу ланку тодішньої преси складали релігійні газети та журнали. Ці релігійні періодичні видання були дуже різноманітні. Серед них були і педагогічні журнали, і теоретичні журнали, такі апологетичного плану, дискусійного. І був єдиний в Російській імперії журнал, який називався «Руський інок», журнал для монахів. Це єдиний в Російській імперії такий журнал був. Однією з найпопулярніших місцевих газет була «Юго-Западна Волинь». Вона висвітлювала події, що відбувалися у Дубенському, Рівненському та Кременецькому повітах і мала декілька постійних рубрик. Її редактором та власниками були євреї. Часопис приносив немалі прибутки. В цій газеті були дві такі головні рубрики. Значить, одна з них називалась «Наш район». Оце якраз територія Південно-Західної Волині. От, і ця рубрика займала десь приблизно 1/3 газетної площі.
Тобто це найбільша така була рубрика. Крім того, в цій рубриці друкувалися і деякі історико-краєзнавчі матеріали. Другий така рубрика постійна, яка була, називалась «Місцева життя». І в цій рубриці інформувалися про події у Волинській губернії вже. Третя постійна рубрика від початку існування газети називалась «Театральна життя». На жаль, більшості номерів газети не збереглося в архівах та бібліотеках України. Повний комплект знаходиться в Санкт-Петербурзі та Москві. Родзинкою місцевої періодики стали гумористичні видання. У той час, як на всю імперію їх нараховувалося декілька, у Волинській губернії друкували дві газети – у Кременці та у Рівному. Значить, та газета, яка видавалась в Кременці, вона була досить нецікавою і не зовсім такою смішною, як повинна бути сатирична газета. А оця рівненська газета, яка видавалася тут у 1910 році, була надзвичайно цікавою і відзначалась таким, ну, дотепністю, гумором. От я, наприклад, зачитаю вам тільки її підзаголовок. «Полуночная, благотворительная, антиобщественная, нелитературная газета. Веселый орган прогрессивного внепартийного бессмыслия, выходящего из себя по всякому поводу и без всякого повода». Від початку ХХ століття зменшується відсоток безграмотного населення, особливо у містах. Читацький інтерес примножує тиражі газет і прибутки друкарень та видань. На початок ХХ століття, якщо в Рівному, наприклад, було 5 друкарень, 5 книжкових магазинів, бібліотеки, причому більшість бібліотек, 5 десь біля 5 бібліотек, причому більшість з них було приватних. Якщо брати 20-30 роки, то на території нашого міста діяло 11 друкарень. Багато було книжкових магазинів, книжкових лавок, де можна було придбати, звичайно, не тільки книжки, не тільки канцелярські якісь приладдя. Звичайно, можна було придбати ті ж самі газети. Після подій 1917-1920 років у Рівному з'явилися перші україномовні видання, зокрема газети «Волинське слово» та «Дзвін». Дослідники вважають міжвоєнний період золотим віком в історії волинської періодики. У різний час тут виходило близько 400 видань. На відміну від Російської імперії, часописи друкувалися різними мовами і розповсюджувалися у невеликих містечках. В Рівному з 21 по 39 рік видавалося 21 назва україномовних періодичних видань. От. А крім того, видавалися періодичні видання в Дубно, 4 україномовні газети, в Здолбунові 3, видавалися періодичні видання в Костополі, в Радивилові, в Острозі. Тобто набагато ширше географія розширилася. «Ехо Рувенське» було найпопулярнішим часописом міжвоєнного періоду. Видання виходило польською мовою, а в редакції працювало багато приїжджих журналістів. Вони доволі зневажливо відгукувалися про місто у газетних фейлетонах. Для газетярів з великих польських міст Рівне виглядало доволі сірим та провінційним, незважаючи на певні зміни у зовнішньому вигляді. Наше місто початку ХХ століття, ну, рубіж 19-20 століття, то наше місто в основному було дерев'яним. Ну, на 2000 злишком будинків, як рахували, десь більше тисячі це були дерев'яні будови. 756 будинків тільки кам'яних було споруд, а всі інші дерев'яні. Центральна вулиця бруківкою викладена, а більшість вулиць або були просто земляними, або викладені дерев'яною бруківкою. Вже 20-30 роки з'являється кам'яне будівництво. Газетярі також нарікали на брудні та розбиті тротуари і дороги. Соромили власників будинків, що не прибирали прилеглі території. В одному з номерів «Ехо Рувенського» американська журналістка, що подорожувала Східною Європою, опублікувала доволі провокаційний матеріал. Було, мабуть, неправильно, щоб вона б не згадала про відомо в усьому світі місто Ровноград, як вона писала, про те, що воно розляглося мальовниче на територіях найбруднішої в усій Польщі.
річці і називали її Брудниця, Виливниця. Як хочеш цю річку називала, згадувала про болота, про те, що місцева і закордонна преса писала про наше місто. І, як би так, іронічно про архітектуру, що нашу ратушу місцеву треба висунути на міжнародну конференцію по архітектурі, тому що настільки вона має непривабливий вигляд. Зі статей «Ехо Рубенського» можна багато дізнатися про світське життя міста. Виявляється, тут ледь не щотижня проходили імпрези та перформанси, гостювали різні театральні трупи. Хоча авторів матеріалів непокоїла якість більшості тих дійств. В 20-х роках в Рівному практично не було бездомних псів. Як пишеться в фельєтоні, що гіцарі не знали, що їм робити. Сиділи і от чекали. Тут вийшло розпорядження місцевої влади, яке писало, що замість собак треба ловити свиней. І це дуже такий смішний досить фельєтон. Вони взялися так справно за свою справу, взяли нагайки, аркани, ловили не тільки свиней, але ловили і господарів. От, був такий неймовірний галас в місті стояв. В одному з номерів за 1924 рік опубліковано цікаве розпорядження міської влади про нововведення стосовно користування пляжем. Заборонила на місцевому пляжі чоловікам і жінкам відпочивати разом. А чоловікам заборонила взагалі мати купальні костюми. Це, безперечно, хтось прийняв гарно, це старше покоління, а молодь підтрунювала і казала, що в принципі вже, а це розпорядження вийшло наприкінці вересня. Тобто, який сенс був цього розпорядження, тому що і так ніхто не збирається ніде купатися. Як за часів Польщі, так і в Російській імперії доступні ціни стимулювали широкі верстви населення читати пресу. На доважок, влада всіляко популяризувала та пропагувала друковане слово, створюючи бібліотеки, де всі бажаючі могли познайомитися з матеріалами будь-якої газети чи журналу. Період Російської імперії, особливо в кінці 19-го, на початку 20-го століття, була заснована мережа так званих народних бібліотек. І в тих народних бібліотеках, які були безплатними, оце їхнє основне таке завдання, що вони були безплатними. І могли користуватись фондом цих бібліотек всі бажаючі. І от, як правило, в цих бібліотеках були всі місцеві газети, журнали, і там любий міг прийти. І, як правило, вони створювались в центрі міста, недалеко від базарів. І дуже часто, що людина, навіть села, приїхавши на базар, могла там скупитися на цьому базарі або щось там подивитися, що їй потрібно на тому базарі, потім піти в ту бібліотеку, посидіти в цій бібліотеці, в гарній обстановці, там все було так зроблено, почитати якісь газети місцеві. Так що преса була вся доступна. Тепер замість бібліотек – кафе з Wi-Fi, а місце газет та книжок зайняли ноутбуки з планшетами. Так змінилося Рівне за якихось 100 років. На відміну від журналістів минулого, прогнозувати майбутнє нині беруться одиниці. Дивно, адже себе ми вважаємо компетентнішими за попередників.